Доброго дня, шановні телеглядачі! Як завжди о цій порі вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». В студії Валентина Гурова. Вчора близько 14:00 у Коблевому на пляжі в торгових рядах сталася пожежа. Місцеві жителі підручними способами гасили вогонь, поки чекали приїзду рятувальників. Пожежа охопила площу 297 квадратних метрів. Загорілося декілька павільйонів та пляжний ресторан. У результаті спалаху газового балону травмована жінка із персоналу. Її доставили до Березанської центральної районної лікарні. Є проблеми на даному відрізку курортної зони. Саме у вузьких проїзних шляхах та відсутності достатньої кількості вододжерел. Всього до гасіння залучалось 4 одиниці техніки та 17 чоловік особового складу ДСНС та МПО. До Миколаєва привезли контейнери для сміття, які розташують у школах міста. Спеціалізовані ємкості для збору тетрапаку подарували Миколаєву за лідерство у програмі сортування сміття. Протягом року всі школи Миколаєва брали участь у програмі. 60 контейнерів для збирання тетрапаку до Миколаєва привезли з Києва у подарунок за активну участь шкіл у програмі сортування сміття. Це спеціальний контейнер для фракції «Тетрапак», які будуть знаходитись в школах у їдальнях, для того, щоб якщо дитина випила сок або молоко чи ще щось, що знаходиться у такій упаковці «Тетрапак», вона зможе його гарно спресувати, і потім там є таке щільне місце, куди можна свої відходи сюди вже направити. Миколаїв – єдине місто в Україні, де сміття сортують у кожній школі. Роздільний збір відходів започаткували одночасно у всіх школах на конкурсній основі рік тому. В кожній школі є екопатрулі. Це діти, волонтери, дуже активні, які слідкують за цим процесом у школах. Також в них є змагальні різні такі умови, мотивація додаткова. Це саме наш екорейтинг «Школа року», де всі школи змагаються за перше місце у цьому конкурсі та також отримують гарні призи. Учень 53-ї школи Валерій Петров каже, сортувати сміття не важко, а навіть цікаво. Поставили баки ці пластикові, розказали нам все. Поставили баки ось ці пластикові, розповіли нам все, ми дотримуємося цього. В першу чергу ми розуміємо, наскільки це важливо для навколишнього середовища, для чистоти міста, для екології. Особисто я, коли прийшов додому, відразу ж розповів батькам, наскільки це важливо. Ми купили ще один сміттєвий бак, теж окремо складаємо, окремо пластик, окремо папір. Сортування сміття в школах – це можливість заробляти кошти учнівським самоврядуванням. Школа набрала, наприклад, паперу або пластику, вони телефонують в тормі, вторма приїжджає, забирає у них і дає, скажімо так, вони оформляють кількісну суму і потім перераховується на власний рахунок школи. Що купувати на виручені із збирання сміття кошти, вирішують самі учні або учнівське самоврядування школи. Баки для роздільного збору сміття планують встановити також в дитячих садочках та медичних закладах міста. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Ліга вуличного футболу допомогла в облаштуванні міського стадіону «Юність». Гравці Ліги вуличного футболу пофарбували тренажери, які встановлені при вході на стадіон та паркан, який розташований навколо тренувального майданчика. Директор стадіону «Юність» Валерій Шевченко говорить, стадіон – це основний майданчик в районі, який користується попитом. Голова Ліги вуличного футболу Олександр Степанов говорить, Ліга вуличного футболу кілька років надає допомогу стадіону і у вигляді фарбування спортивного інвентарю тісно співпрацює з керівництвом стадіону. За добу Миколаївський рибоохоронний патруль виявив 7 порушень правил рибальства і вилучив 18 незаконних знарядь лову. 2 серпня рибінспектори склали протокол на чоловіка, який рибалив за допомогою 4 рибальських сіток. Він виловив 4,2 кілограма водних біоресурсів, а саме 54 тарані, 5 линів, 4 окуні і 1 щуку. Сталося це на річці біля села Бурячки Казанківського району. Збиток, нанесений рибному господарству України, становить 5 712 гривень.
рибальські сітки та незаконно добута риба вилучені. Матеріали справи будуть скеровані до суду. Про це повідомляють у Миколаївському рибоохоронному патрулі. І на цю годину це всі новини. Ми готуємо новий випуск новин, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. До побачення.